Діти мають зростати в сім'ї. Тому процедура усиновлення діє і під час воєнного стану. Наразі усиновити дитину можуть українці, які проживають на підконтрольній уряду території. Водночас діти мають право бути усиновленими не тільки за місцем їх постійного проживання, але й за місцем тимчасової евакуації в межах України. Реєструйтеся на безкоштовну консультацію та подавайте документи на порталі «Дія» або звертайтеся в служби у справах дітей. Кожна дитина хоче мати тата і маму. Можливо, вона чекає саме на вас.